А чи знали ви, що 17 грудня далекого 1778-го народився Гемфрі Деві, англійський фізик і хімік, один із засновників електрохімії, президент Лондонського королівського наукового товариства? Саме він відкрив або отримав у чистому вигляді хімічні елементи, такі як кальцій, барій, магній, стронцій, хлор, калій, натрій, літій. А ще описав явище електричної дуги, винайшов безпечну гірчичну лампу з металевою сіткою. Учнем Деві був визначний Майкл Фарадей. 1790-го у Мексиці знайшли камінь із календарем ацтеків. 1897-го, саме 17 грудня, на Харківському паровозобудівному заводі зібрали перший український паровоз. 1903-го, саме 17 грудня, вважається початком авіаційної ери. Адже саме сьогодні американець Орвіл Райт у Кітті-Хок, штат Північна Кароліна, здійснив перший у світі політ на літаку важчому за повітря. Політ тривав 12 секунд. Літак «Флайер-1» подолав відстань 260 метрів. 1908-го народився Юрій Шевельов, український науковець, славіст-мовознавець, історик літератури, професор Гарвардського і Колумбійського університетів, іноземний член Національної академії наук України. 1917-го Українська Центральна Рада отримала урядову телеграму з Петрограда від Ради народних комісарів. В телеграмі зазначалося, що уряд Радянської Росії, цитата, «визнає Українську Народну Республіку і її право цілком відокремитися від Росії». 1973-го кінорежисер і громадський діяч-дисидент Сергій Параджанов заарештований у Києві. 1986-го у Кембриджському шпиталі вперше в історії медицини здійснено одночасну пересадку серця, печінки та легенів. 1989-го на телеканалі Fox, Сполучені Штати Америки, показали першу серію мультсеріалу «Сімпсони».